Чергові кадрові перестановки у своєму найближчому оточенні готує Геннадій Труханов. За джерелами репортера, новим віце-мером Одеси може стати Сергій Підгайний. В місцевому політикумі Підгайний – людина не нова. За часів Едуарда Гурвіца він очолював управління дорожнього господарства, а за Олексія Костусєва він також був віце-мером. Але по-справжньому зірковий період для Підгайного був у 2014-2015 роках, коли він став головою «Укравтодору». Втім, за інформацією певних ЗМІ, призначення нового заступника міського голови супроводжується труднощами. Петро Рябоконь, замість якого, власне, і мав бути призначений Підгайний, відмовляється залишати свою посаду. Є дані, що Труханову тепер доведеться своїм розпорядженням створювати ще одну віцемерську посаду і перекидати на неї повноваження Рябоконя, а тому залишити мінімум повноважень.